Йду до долини, йду площадь Мабі на, йду. Таду дай магазин Бі, магазин Кірадоні остановка, таду автобуса дідині, на долінчі, бурічі, пульсині, йду халачами тисячі. І нучкандіон купіні площадка, всі нюанчі тулту пульсичі купімі. Таду бонду нучкандіон бальдіні, таду детський сад, таду купічі, аврічі, тачочичі, татапі школа ничі, ти нучкандіон. Ти нучкандіон до хамялані, бісходзоні или сіні. Нюань дзобойні бунду дзому до амніділя ду. Ойда албадзоні, ойдна дзобойчі. Ойду іцусу уєчі, ойду дзурту. Росія туні, цакдза, ньонгя, цакдза, ту. Ойдні бурі буані туні. Ойдні ньонгя, цакдза. Ойдаду, тойнга танго поламія найбальдічі. Цу дай голо нані, то таптені ойду бальдічі евенки, нівхасел, ульчсел бі, лоцадабі, ой хонду. Ой мідпункт, най ось пульсіні, анумбі охточимі. Ой бо школа по, да школа ні. Ойду закпон тойнга нучкондюандо тачочині, ойду ірусу. Ойду дзанюнгу алосімді дзобойні, міде ойду дзобої, ойду дзуа елан кабінета добі, ти гой-гой предмет з кабінетні, нучку спортзал бі, ойду шкоду.